Так, приготовили камери. Огонь, блядь, не пропускай, блядь. Алло. Уже было до сосу, блядь. Огонь! Тут же було то підсохло, Анатолій. Та тут нема болота. Охуєнно, блядь. Є болото там. Він трохи радий. Є болото, блядь. Все, блядь. Дійсно. Це надовго, блядь. Я не бачу. Стой! Важно, блядь! Да, чуть-чуть, блядь, чуть-чуть. Я по льду проехал. Та сторона нормальна, да. Нормально, газу давай, блядь! Все, раз, все, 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 дальше протяните так. Більше газу, там будут опять казати, що від природи, бля. Ну, смотрим. Вони ж то жителі природи, бля. Покотник, блядь. О, нормально. Бомба, бля. Та даже лучше, чем Шишига, бля. Як по асфальту, блядь. Да, у мене двері такі ззаді на шкоді, як ці.
Анатолич хай більше газюри дасть, бля. Газу, газу. Німа хоч на повишених, блін. Ти ще зараз. А сюди ніхто не їде. Там, там можна приїхати. Сюди надо. Там, там, там спокійно. Ні, то треба тут краще, тут неспокійно. От сюди огонь. Треба було туди і переїжджати. Анатолійович, бля! Там жовто, так там, я не можу на цю сторону. Хай тормози. Надо пробувати, що робити. Він хай їде. Анатолій ж не знімайте, на що ви знімаєте? А? Що? Що там ззаді сидиш? Ну можеш захинати? Перекутав, блядь, передачу. Да, передачу. Вместо першої, п'ятої. Влево, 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 влево. Вместо задньої. Влево виходи. Влево, виходи. Влево, бля. Влево, давай. Влево. Газу більше. Там як по асфальту.